В окупаційному суді Армянська відбулося чергове засідання по сфабрикованій справі проти лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва. Окупанти звинувачують його у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Проти Джемілєва використовують матеріали справи його сина Хайсєра, який у 2014 році за необережністю застрелив людину з батькового карабіна. Хайсєр вже відбув покарання, справа закрита та не має жодного відношення до так званої справи Мустафи Джемілєва. Сьогодні за клопотанням захисту на так званому засіданні розглянули переклад документів з фейкової справи з української мови на російську. Згідно них, Мустафа Джемілєв володів зброєю на законних підставах. Это материалы, которые в основном касаются документов, справок медицинских, заключений, квитанций, свидетельствующих о том, что Мустафа Джемілєв владел нарезным огнестрельным оружием, а именно карабином Симонова, на законных основаниях, проходил медкомиссии, осуществлял договоры страхования гражданской ответственности по владению данным оружием, то есть выполнял все законные требования, необходимые для владельцев соответствующего огнестрельного оружия. Окрім цього, окупанти звинувачують Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Мустафа Джемілєв має намір довести абсурдність звинувачень окупантів в Європейському суді з прав людини.